І рухаємося далі. Артем Шило вийшов із СІЗО. За колишнього працівника СБУ, якого затримали в понеділок із підозрою в корупції, внесли заставу у 30 мільйонів гривень. За версією НАБУ, він очолив злочинну групу, яка заробляла на багатомільйонних закупівлях в «Укрзалізниці». Крім Шила, підозри у справі отримали 7 осіб. Як жив, де витрачав і як ховав підозрюваний свої статки, дивіться далі у сюжеті кореспондента ТСН Дмитра Святненка. 200 мільйонів збитків. На лаві підсудних – колишній есбівець і позаштатний радник Офісу президента Артем Шило. Вищий антикорупційний суд обирає йому запобіжний захід. Прокурор просить арешт. Фігурант не розуміє, за що. Взагалі нема жодного матеріалу, яким би хоч якось описував мою причетність до кабелів як такових. То є одна розмова між двома підприємцями. Ну, це потужний доказ, я тут нічого не можу сказати, але на теперішній час не мені його оцінювати. Його підозрюють у корупції на «Укрзалізниці». Схема проста. За версією слідства, Артем Шило допомагав визначеним бізнес-структурам вигравати за завищеними цінами закупівельні тендери залізниці. Суть операції зводилась до наступного. Ці трансформатори закуплялися в Узбекистані. Постачалися до України через фірму «Болгарську прокладку». І приблизно націнка була згрубша два рази. Таким чином закуповували трансформатори та високовольтні кабелі. Прокурор пояснює, як керівник Головного управління контррозвідувального захисту об'єктів критичної інфраструктури та протидії фінансування тероризму СБУ, Артем Шило буквально відсікав будь-яких конкурентів. Члени організованої групи нижчого рівня звернулися до підозрюваного Шила за підготовку необхідного документу. Цей документ, ваша честь, є в матеріалах, які долучені. Це є лист від 30 вересня 2022 року за підписом безпосередньо підозрюваного, в якому він повідомив «Укрзалізницю», що компанія «Стамкомплект», собі дозволю простіше сказати, має російський слід. Артем Шило і раніше ставав фігурантом різноманітних розслідувань. Щоправда, займались ним не правоохоронці, а журналісти. У листопаді 22-го року журналісти-розслідувачі з «Бігус.Інфо» опублікували сюжет про розкішне життя спецслужбіста. Шило і тоді дивувався, чому до нього така увага. Чутки навколо мене, які на теперішній час там існують в різних категоріях, від того, що я ворую у бабушок пенсії, до платного прослуховування, платного вислуховування, 1xbet-у, залізниць, ще чогось. Інформаційні вкиди, що ніким в якому форматі не підтверджувались. Ми знайшли багато іншого цікавого. По-перше, дуже сильно привертав увагу спосіб життя і активи його родини. В основному, звісно ж, оформлені на дружину, як це часто буває у багатьох правоохоронців. На себе бізнес не можна, бізнес на родичів. На себе активи вішати, якусь декларацію потім непристойно виглядає, на родичів вішати. Леся Іванова, журналістка-розслідувачка, звернула увагу, що прибутки родини Шил не відповідали їхнім витратам. Проблема була у тому, що коли ми сіли, просто звели дебет з кредитом, порахували плюс на мінус, він не зійшовся. Ще більше запитань викликав і бізнес дружини спецслужбіста. До того, як вийти заміж за нього, вона керувала маленьким манікюрним салоном у спальному районі столиці. І у соцмережах скаржилася на непросте життя. Аж раптом... Вийшовши заміж за Шила, вона почала розвивати оцю мережу своїх салонів. Власне, за документами, успішна мережа салонів краси після кількох років існування скоротилась до 3. Найбільший салон розташований біля метро. Вхід прикрашає портрет власниці. На банері замість чоловічого Шило вказала дівоче прізвище Попова. Цей салон почали будувати у травні 2022-го. Тоді ж, за версією слідства, Шило допоміг у проведенні тендеру на закупівлю трансформаторів. Усередині ми бачили 3 співробітників, стійку з продажу косметики та бар із алкогольними напоями. Шукаємо от героїні, яка у вас там зображена, пані Ірину. Її, на жаль, тут немає. Чим а можна? Як з нею можна зв'язатися? На жаль, не можу допомогти. Вартість послуг, що тут надають, значно вища за середню по місту. Приміром, проста жіноча стрижка коштує 1500 гривень. Чоловіча – на 100 гривень дорожча. Жодного клієнта ми не зустріли. Наша компанія ніяким
способом, не зв'язана з корупційними схемами. Загалом журналісти нарахували лише нерухомості на 4 мільйони доларів. Зокрема, 2-3-кімнатні квартири у столиці, у житловому комплексі Новопечерські Липки. Але ними зацікавилося НАБУ, бо за документами придбані вони були в травні 2022 року у родички і за ціною втричі нижчою від ринкової. Усі наразі оформлені на дружину Шила Ірину, яка офіційно вже його колишня дружина. На сьогодні ці квартири вже не у власності Шила, а у власності колишньої дружини, якій він залишив все майно про розлучення, але вони знову вже живуть разом, помирилися, але офіційно вони ніби вже числяться на ній. Часто це саме дійсно схема уникнути потенційної конфіскації в майбутньому, те, що конфіскується тільки те майно, яке записано там безпосередньо на людину. Більшість операцій з нерухомістю у родині Артема Шила відбувалися ще тоді, коли він був військовослужбовцем СБУ і очолював цілий департамент. Минулого тижня його звільнили із органів, а за кілька днів вручили підозру і почали обирати запобіжний захід. Багатогодинні дебати в суді розтяглись на 2 дні. Ближче до завершення свого виступу прокурор Кравець зачитує роздруківки НСРД за грудень 2022-го. Залізниця насправді більше Шило не цікаво, тому що у нього набагато більше інтересів у сфері оборонки. І перепрошую за мову оригіналу, говорили між собою Онищенко і Бутанов. Розбуванні ігрових площадок. Суддя вислуховує сторони і відправляє Артема Шила під арешт у СІЗО з можливістю внесення застави 30 мільйонів гривень. Рівно за добу колишній спецслужбівець виходить на волю. Хто вніс заставу, невідомо. Дмитро Святненко, Андрій Романок та Андрій Хлус, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.